Всебічна підтримка здорового образу життя, яскравий гарний приклад для молодого покоління, можливість завжди бути у формі та ефективної роботи в команді. Все це в комплексі надають заняття вітрильним спортом. До 30-річчя Незалежності України вперше в історії Лозувацької громади тут провели вітрильну регату. Стартова точка – база відпочинку Боковенька на річці Інгулець. До 30-річчя Незалежності нашої держави ми думали, що придумати такого нового, креативного, що стане фішкою нашої громади, щоб показати, що наша громада не тільки аграрна, не тільки горно-промисловий комплекс, а ще є у нас чудова річка, на якій можна і відпочивати, і займатися активними видами спорту. Для Лозувацької громади та для всього Криворіжжя загалом проведення першої регати є знаковою подією. Учасники 12 команд під наглядом досвідчених шкіперів подолали більше 10 кілометрів річкою Інгулець від бази відпочинку Боковенька до пляжу поблизу села Данилівка. Це стало можливим завдяки об'єднанню зусиль великої кількості учасників та фінансової підтримки компанії «Метінвест». Координатором змагань виступила громадська організація «Криворізька фундація майбутнього». На території Лозувацької громади регата проводиться уперше. Подія такого масштабу дуже важлива для жителів. І приємно, що до цієї події приєдналися різні команди. І «Криворізька фундація майбутнього», і «Криворізькі промислові підприємства», громада. Завдяки таким подіям ми розповідаємо, як має виглядати сучасна громада, якою вона може бути спортивною. І я вважаю, що разом із компанією «Метінвест» і владою та громадою Лозуватки ми все ж таки зробили гарне і цікаве свято для усіх жителів та гостей. Євгенія є учасницею команди Інгулецького ГЗК. Каже, полюбляє активне дозвілля, зокрема байдарки. В вітрильній регаті взяла участь вперше і отримала море незабутніх емоцій та вражень. Тож обов'язково в майбутньому доєднається до наступних змагань подібного формату. Ми руліли, нам допомагав інструктор, замечательний, прекрасний, найкращий був у нас, Сонечка, спасибо їй велике. У нас в команді було 5 чоловік, команда ми... Ну, ми товариші по роботі, ми товариші по комітету молодежі, ми друг друга хорошо все знаємо, ми такі сплочені між собою. Мені здається, нас в будь-яку можна штуку засунути, ми все одно попливемо. Тому, да, ми рулили, ми там балансували немножко, там переходили з одного борта на другий борт, руководили немножко парусом. Спеціально для наймолодших мешканців Лозувацької громади біля пляжу Данилівки розташували спеціальні дитячі одномісні вітрильники. Досвідчені наставники допомагали опанувати ази керування і на власному досвіді довести, що в цьому немає нічого складного. Але дух захопило не на жарт, як от у випадку Катерини. Когда стартанули, був такий толчок і прям дернулось все, було дуже страшно, именно когда только отплывали. Потом уже было немножко менее страшно, я подружилась с стажером или партнером, мы, там он рассказывал, это немножечко сложно управлять, это так класно было. В захваті та приємному шоці і Олександра. Вона вперше у своєму житті намагалась керувати човником. Звісно, далеко не все й одразу виходило так, як слід. Але свою порцію адреналіну та позитивних вражень вона отримала сповна. Поспілкувались із юною човняркою вже на березі. Емоції просто шок. Це було супер. Вона качалась, переворачувалась. Ну, могла, я думала, що вона зараз перевернеться, але ні. Коли ми вже були там, там почались волни, я вся обризгалася, була водою, я не могла бачити, але потім почала вже як-то смивати це все і почала бачити. Ну, це було дуже красиво, класно. Очолювати першу Лозувацьку регату запросили відому в світі спорту особистість – українського яхтсмена, заслуженого майстра спорту, чемпіона Олімпійських ігор 96-го року в американській Аталанті Ігора Матвієнко. Протягом багатьох років Ігор займається популяризацією парусних видів спорту в Україні. Коли отримав запрошення приїхати на Криворіжжя, практично одразу погодився. Адже на Криворіжжі є поки що не розкритий потенціал в цьому напрямку. Регата, яку ми проводимо, ми хочемо показати о том, что на самом деле Кривой Рог это тоже имеет право на то, чтобы парусный спорт здесь был, чтобы он здесь развивался. И мы, я как бы как вот олимпийский чемпион,
популяризирую его, этот спорт, и хочу, чтобы в Кривом Рогу, тоже в громаде, в Лозоватской, был тоже парусный спорт, парусная секция, и думаю, что мои как бы желания і мечти, собственно говоря, сповняться. Планується, що Лозоватська регата стане традиційним щорічним святом здорового образу життя. А для того, щоб підростаюче покоління охоче займалося цим активним видом спорту, в перспективі створення яхт-клубу та відповідної інфраструктури для потреб мешканців Лозоватської громади.